детский кит. Пиццу у него и не может. Кулька далеко, перекути її. Кільце саме трошки відсунь, а м'ячик крутне. Ми просто туди йому вниз дуже незручно. Ні, все бісить. Ну, ось відсунь. Просто його щось дратує. Я теж дивлюсь на тебе. Відсунь кільце і крутний м'ячик. Чуть-чуть відсунь, чуть-чуть. О, все. Крутий ще раз. Крутий ще раз м'яч. Зараз йому добре зайде, йому дуже зручно буде. Чіпляти.